Осінь завершується, зима не за горами, кажуть синоптики. Загальний фон опадів становив 10-40 мм. В горах подекуди випало майже до 90 мм опадів. Найбільше випало в східних районах області – це Тячівський, Рахівський, Міжгірський район. Там були зафіксовані найбільші опади від 50 до 90 мм опадів за всю добу. Тобто від 8 годин вчорашнього дня до 8 годин сьогоднішнього. Без парасольки та теплого одягу на вулицю вже не вийти. Не забули закарпатці і про обігрів своїх домівок. Опалювальний сезон вже розпочався. Дуже трішки, економлю. Нагріюся, бо вже холодно. Включаємо вже десь 2 тижні. Ой, вікна не поміняні, такі старі ще, але ну, як можна, то так виходимо. А вже включили ви обігрів? Обов'язково. Ужгородці розповідають, грітися розпочали. Та добре усвідомлюють, за тепло платити треба. Пані Тетяна подбала про обігрів свого помешкання заздалегідь. Каже, утеплила вікна, двері. Так і економить. Я, наприклад, поставила нові двері, але лишила і старі двері. Це дуже добре, бо ці броньовані дуже холодні. Я не зігріваюся. Потім утеплила балкон, поставила вікно, утеплила під'їзд, поставила, поміняла вікна, поміняли двері. Ну, я як голова ОСББ, звісно, там, розумієте, таке. А так, ну, намагаємося зберігати тепло. Які ще рецепти економії обігріву помешкання знають жителі? Ужгородці кажуть, таких мало. Адже нині важко зекономити та ще й на своєму здоров'ї. Економити, я думаю, газ дуже важко, щоб зекономити в наших умовах з нашими будівлями. Це дуже важко. Треба дуже великі ресурси вкласти, щоб потім десь воно вийшло як в економію. Ну, тепер дорого буде за це, тому що і пенсію підняли трошки, і зарплату підняли у дочки, так що і субсидії навряд ли буде у цьому році. Що ж кажуть експерти, як обігріти помешкання так, аби це було не накладно? Ні для гаманця, ні для здоров'я. Як виявляється, останніми роками тема енергозбереження набула неабиякої популярності. В умовах ринкової вартості за енергоносії важливим для кожного залишається зберегти тепло в оселі, тим самим заощадивши свій сімейний бюджет. Ціни на енергоносії, на жаль, ринкові. Час, коли вони були не прив'язані до реалій, закінчився, і маємо те, що маємо, тому треба вже зараз думати про те, як ефективно використовувати ту енергію, яка надходить в оселі кожного закарпатця. Тому такі наші заходи, ми розпочинаємо цілу серію і хочемо, щоб максимально ефективно донести всю інформацію для пересічного мешканця нашого краю. Як показує практика, жителі області охоче утеплюють своє помешкання. Так, до прикладу, програмою «Теплий кредит» скористалося майже 8 тисяч родин. Зекономити можна і жителям, які проживають у негазифікованих будинках. Однак це стосується тільки багатоповерхівок. З приводу отримання акту з підтвердження відсутності газифікації та централізованого теплопостачання – але мова йде виключно про багатоквартирні будинки, більше 4 квартири більше. І тоді вони мають дійсно право на пільговий тариф під час осінньо-зимового періоду, розраховуються за пільговим тарифом. Що стосується приватних будинків, механізмом заощадження для їх власників може стати перехід на альтернативні види енергоносіїв – тверде паливо. Тим часом в Департаменті соціального захисту населення розповідають, жителі масово економлять, використовуючи субсидії. Це надзвичайно актуальна тема сьогодні, оскільки розпочався опалювальний період і органи соціального захисту населення зараз зайняті призначенням житлових субсидій на опалювальний період. Крім того, зараз отримуємо кошти, як відомо вже всім закарпатцям, по зекономленим субсидіям у попередній опалювальний період. Це стосується майже 40 тисяч громадян. Як би не було, згадуючи минулий сезон, жителі з насторогою чекають квитанцій вже за жовтень. Хтось вже збирає гроші, а хтось плекає надії, що тепло сонця радуватиме ще довго. Я надію, що буде тепло і мінімально прийдеться витратити на обігрів, щоб всім було тепло і затишно.